Не можете знайти серед документів свідоцтво, серце похололо від думки, що загубили оригінал документа? Не варто турбуватися. У кілька кліків на порталі «Дія» можна замовити дублікат. Це непогано, якщо воно в «Дії» є. А для переселенців і навіть для таких, і для військових, що воно дуже добре, якщо в «Дії» є, що не носить документи за собою, в «Дії» показав і все. Теж я чула, через «Дію» замовити, але воно видається, цього я не знаю, де воно видається. Це чудові ініціативи, я взагалі за електронне врядування, за такі можливості надання електронних послуг. Це крок в майбутнє. Добре, що в Україні є такі можливості. Завдяки порталу «Дія» користувачі оминають черги та залишають бюрократію в минулому, отримуючи послуги онлайн. Раніше, аби отримати документ повторно, потрібно було двічі сходити до ДРАЦУ, аби заповнити заяву, а потім забрати дублікат. Багато внутрішньопереміщених громадян, які переїхали в інші області, і, звичайно, були втрати документів. Ми знаємо, що дуже багато людей зараз шукають, як відновити ці документи. І «Дія» дає таку можливість, щоб через реєстрацію на порталі, через оновлення ми могли швидко і зручно отримати ці документи. Це такі документи, як свідоцтво про шлюб, про зірвання шлюбу, це документ про смерть, це реєстрація імені, а також деякі інші документи, які ми можемо отримати через «Дію», які були втрачені. На порталі «Дія» відтепер можна замовити дублікат свідоцтва або витяг про народження, про смерть, про зміну імені, про реєстрацію та розірвання шлюбу. Для цього треба подати заяву та забрати документ впродовж 3 днів у ДРАЦІ, або ж замовити доставку Укрпоштою і забрати у відділенні чи навіть кур'єром додому. Обов'язково нам треба зареєструватися через на порталі «Дія», знайти відділ довідки до документу, вибрати необхідний документ, який нам потрібно, потім в ДРАЦІ або в іншому органі, до якого ми зверталися, отримати через деякий час свій документ. Для Закарпаття ця послуга вельми актуальна і користується популярністю серед місцевих жителів та вимушених переселенців з інших регіонів. Більше 200-300 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і дуже багато людей звертаються та навіть питають нас, як отримати цей документ, як допомогти з отриманням цих документів, як правильно показати, як цим користуватися. І люди звертаються з такими документами. Дуже багато послуг навіть у нас на порталі «Допомога Закарпаття», деякі би могли скористатися. Це і військові деякі послуги, соціальні деякі послуги, але, звичайно, такі як свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розірвання шлюбу, також свідоцтво до довідка про смерть – це досить такі популярні зараз послуги, які шукають наші громадяни. Онлайн-послуги реалізовані Мінцифрою у співпраці з Міністерством юстиції України за підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «Євро-ФО Діджитал UA», що впроваджує Естонська академія електронного управління. Згідно з їхніми даними, за півроку українці встановили рекорд і замовили понад 42 тисячі витягів та дублікатів з ДРАЦ. Це втричі більше, ніж за аналогічний період у 2023 році. Загалом за весь час сервісом скористалися майже 90 тисяч разів.